У Бердичеві з'явиться кілька нових магазинів. Про це нещодавно стало відомо на засіданні містобудівної ради. Фахівці розглянули п'ять ескізних пропозицій, які стосувались реконструкції квартир або частин житлових будинків під магазини промислових чи продовольчих товарів. Нові об'єкти торгівлі мають з'явитися в місті, в будинках, що по вулицях Європейській, Сергія Сідлецького, Шолом Алейхема, Шевченка, Торговій тощо.